У Дніпрі помер рятувальник з Авдіївки Дмитро Трітейкін. 2 лютого він був поранений, коли допомагав розвантажувати гуманітарну допомогу для постраждалих авдіївців. Санавіацією чоловіка доставили в обласну лікарню Мечникова. Він переніс кілька операцій. Жителі з усієї Дніпропетровщини здавали кров для Дмитра, але врятувати його не вдалося. У Дмитра Трітейкіна залишилася дружина і 10-річна донька. Після 8 операцій погиб МЧСник, герой Авдіївки. К сожалению, последствия, которые он перенес после ранения, полное разрушение кишечника, не дали шансов.